Пані Лідія, напевно, головне і найчастіше питання цієї війни – як ти, як Святослав? Ви знаєте, спілкування мені з ним зараз є, мені вже легше, тому що я по телефоні чую його голос живий. Бачачи його в ефірах, які він вийшов, він вже зараз виглядає набагато краще. Коли їх евакуювали і забрали в Турцію, я спочатку не повірила, що є визволені, що командири будуть разом, і вони теж, напевно, всі сумнівалися. Вони думали, що їх везуть на страту. Були дуже, знаєте, перелякані, але коли їх всіх разом звели, це було, я вже читала в інформації, як давав Реді своїй дружині, і як вони це, ну, не вірили практично, що це дійсності збулося, що дотримання було, і що так швидко, що дотрималась влада, але я знаю, що третя сторона допомагала, і це збулося для них, ну, надзвичайно. Що вони разом і всі можуть спілкуватися, вони зараз в таких умовах, ну, хоч в безпеці. Що ви перше почули, що перший Святослав вам сказав? Мама, тато, як ви? Як бабця? Чи все добре? Зі мною все добре. Так він сказав, знаєте, а спочатку було питання, як ви? Ну, це його завжди. Він завжди передавав вітання, цікавився нашим здоров'ям, тому що він розумів, яке навантаження він нам дав, як ми переживали. Ну, це всі, напевно. Кожна мама, кожний тато. Він же ж теж тато. Він розумів, що йому треба чути дитину, йому розумів, що треба чути жінку, і, напевно, тому він перший зателефонував. Який в нього зараз фізичний та психологічний стан? Знаєте, він в нормі. Як не дивно, він в нормі. І навіть по голосі я почула такий звичайно, надзвичайно нормальний, чемний голос. Такий, як він тоді вже був змучений, але все рівно чіткий. І зараз він чітко відповідає, що все добре зі мною, не переймайтеся, нас годують дуже добре. Зараз проходимо обслідування, медичне обслідування, і, в принципі, все має бути добре, тому що ми разом. І ми цілу ніч не спали. Ми говорили і говорили.